Пам'ятка природи загальнодержавного значення, єдине на Хмельниччині озеро природного походження – Святе озеро біля Ізяслава Міліє. За останні 5 років рівень води в ньому знизився на 1,5–2 метри. Берегова лінія перемістилася майже на 10 метрів, каже головний лісничий природного парку Олексій Більовський. За його словами, озеро живиться ґрунтовими водами, яких недостатньо для наповнення. У травні-червні цього року під час безупинних злив впродовж 3 тижнів рівень води в озері суттєво не піднявся. Було незначне підняття рівня води, буквально десь приблизно сантиметрів 15-20. У зв'язку з зниженням рівня ґрунтових вод ми можемо спостерігати тут таку картину всихання сосни звичайної. Без достатньої кількості вологи дерева не в силі протистояти шкідникам, розмноженню яких сприяють теплі зими. Короїди атакують та з'їдають дерево за деревом. На одній сосні може бути від кількох тисяч до кількох десятків тисяч короїдів, які за один рік перетворюють сосну на сухостій. Кожного року цих шкідників більше в 300 разів. Руді дерева – уже суха деревина, каже головний лісничий. Ліс вже мертвий, тобто він вже відпрацьований шкідником, шкідник його залишив і переселився на інші здорові дерева. Методів боротьби з шкідниками є кілька, каже головний лісничий, та всі вони неефективні. Розпилення хімічних препаратів з повітря нашкодить комахам і птахам та змінить хімічний склад води. Біологічні методи не виправдалися. У 2018 році харківські вчені разом із турецькими науковцями виростили в лабораторних умовах мураху-жука для боротьби з короїдом та випустили його у природне середовище. Експеримент був невдалим. На жаль, таких дієвих методів, крім проведення рубок, на сьогодні немає. Рубати сухі й заражені шкідниками дерева доречно в період льоту короїда, каже старший науковий співробітник Національного природного парку Мале Полісся Наталія Кратасюк. Найактивніший період льоту, саме розмноження верхівкового короїда, цього шкідника, відбувається з середини весни і влітку. Боротися з ним, на жаль, в повній мірі немає змоги в лісівників, адже саме з середини весни по червень діє сезон тиші. В цей період не можна здійснювати будь-які лісівничі заходи. Сезон тиші – період гніздування птахів, розмноження тварин. В цей час діє закон про тваринний світ, і на такі дії, як вирубка лісу, потрібні дозволи Міністерства екології. Документи туди подали, та відповіді поки не отримали, каже Олексій Більовський. Потрібно змінювати санітарні правила, потрібно змінювати, вносити корективи в закон про природозаповідний фонд. Загальна площа ураження соснових насаджень в Малому Поліссі – понад 350 гектарів. У сусідньому Славутському районі – близько 800 гектарів. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини.